проблема. І вже виживаємо так год і 8 місяців. Рідко-рідко, коли у нас було тихо, було таке время, коли ми тишини боялися, більше коли бомбили, тому що після тишини таке починалося, що нам тошно становилося. От як зараз. У нас на вулиці, у нас от якщо взяти отак от Жованку, у нас ні одної вулиці немає, де дома не побиті. У нас на вулиці почти всі дома побиті. Я бачу, що ви працюєте, що я, скажімо, вже не молода людина відносно, і скажу, що так, да, ви працюєте, ви порядочні люди, тому що практично це все ви зробили за свої кошти, своїм трудом. Так, і воду ми провели за свої кошти. І у нас вже другий год води нема, тому що нам з Майорська не розрішають там на Майорську побито. Ну там побито. Говорять, що десь снаряд попав, перебив. Так, наші мужики вже б зробили це все, якби нас туди пустили і розмінірували те, що там заміновано. Кстати, замінірували українські. Ну так як ми замінірували, коли то в нас в тилу? Як ми могли там мінірувати? А чого ж тоді нам кажуть, що там замінірване і нас не пускають? Ви представляєте, що таке без води жить? У мене літом було 4 таких дітей, я не мала чашки води їх напоїть. Я перепрошую, мене Вова звати, вас як звати? Надежда. Надежда. Ну от я проробив сільським головою 5 років. І знаю, допустимо, як справи робляться. Чому ви грамотно вчора не зібралися? Ви там всі кричали, мені то. Не знаю. То. Вам треба було мені грамотно. Мені треба було тільки, не... єсно, щоб нас пустили сюди. Порядок денний, що, нам треба воду, нам треба пропуск оформити. А то ніхто не знає. А то ніхто не знає за цю воду. Ви їм офіційно дайте. Ну, що ми вам, чим вам ми допомогти можемо? Так, за цю воду вже заморилися товкти. Ви знаєте, що таке без води, літом, без води. А зараз у вас є вода? Ну, от, якби було ближче, я вам показала, як ми ходимо по воду. Ми ходимо, нас чоловік пустив у свій двір воду брати, ну там в таку грязь, там не пролізеш, не вилізеш, тому що треба йти по городу. Все це ж таки по городу йти по такій от грязюці. І це спасіба йому, що він розрішив брати воду. Тут, а так от куди? Вони за свої кошти, я ж говорю, що працюватий народ, вони за свої кошти, держава їм копійочку не вклала, провели сюди. Ні, ну чого? Тут був Майорська. Водопровод, старий водопровод. Ну, ви самі це знову зробили. Тут що не було смітної документації, проєктно-кошторисну нам легше було самі. Ми зібралися, самі провели. Так. У нас кооператив зробили, і ми самі зібралися, люди самі повністю по всьому за селу власні, за свої за гроші кошти, за провели кошти. Ту воду. І скільки мене її попользувалось? Год. Скажите, електроенергія є у вас? Ну, зараз є. А так було і по 2 місяці не було, і по 3 місяці не було, більше неділі не було. І теж самі, ніхто нам не та самі. Наші мужики збиралися, збирали гроші, куди там вони кидали ці провода, я тут недавно живу, не знаю. Ну, люди все роблять самі за своє. Я підходив до ваших мужиків.